На Папасу. На Луганськ. Дивися, в них зараз ротації йдуть. Його треба набирати, в нього немає з ним зв'язку. Їх там всіх зараз міняють. Зараз наберу, секундочку. Ось так щодня. Щогодини та ледь не щохвилини. Постійні дзвінки від волонтерів та військових, від родичів та медиків, від чиновників та командирів військових частин. На іншому кінці – в слухавці люди, які просять хоч якось допомогти тим, хто зараз на передовій. Все це роблять працівники та небайдужі у Рівненському будинку ветеранів, в якому ще задовго до початку війни займалися волонтерською допомогою. Я прийшла 24 лютого, перший день, і тут вже був двіж, були люди, вже привозилися коробки, вже розподілялося, хто що робить, що буде більш необхідним, що куди ставити, класти і так далі. Зараз воно вже більш стабілізувалося по процесах. Вже ми знаємо, ну, у нас вже є люди, хто за що відповідає. Там медичний напрямок, якась певна паперова робота, гуманітарний склад, склад одягу, склад продуктів. І дійсно, майже весь вільний простір у приміщенні займають ящики та коробки із продуктами харчування, одягом та ліками. Більшість медичних препаратів надійшло з європейських країн. В основному це антибіотики, протизастудні та кровоспинні засоби. Формується заявка, в основному до нас телефонують там командири батальйонів і тому подібні люди з різних частин України, можливо, навіть і медики цих частин, і пишуть свою заявку, якби там, ну, зараз багато є можливостей передати цю заявку. Передають нам список, що їм саме потрібно, і те, що в нас є, ми стараємось формувати от з нашого складу і передати їм. Попри те, що ліків тут і дійсно багато, та всі ці коробки із препаратами можуть розійтися за декілька годин. Це, звісно, кровоспинні засоби, їх дуже мало саме в ампульних формах. Тобто таблетованих форм більш-менш, а ампульних не вистачає. Ну, якщо так брати, то всього потроху не вистачає, бо дійсно просять великі кількості, не маленькі, там 10-15 упаковок, а це йдуть і 1000, і 2000 упаковок, багато людей, і тому все, що в нас є, його все одно мало. А це вже склад одягу та предметів першої необхідності. Все це піде на передову, туди, де це найбільш необхідно. В будинок ветеранів надходить різна допомога. Все, що піде на фронт, залишають тут, решту відправляють в інші гуманітарні штаби. На складі військова форма країн НАТО, рукавиці, термобілизна, посуд, сірники, намети та те, чого так не вистачає нашим захисникам на оборонних позиціях. Не завжди всім потрібно все відразу. Комусь треба тільки, наприклад, форма, комусь треба берці, комусь розгрузка. І дуже важлива частина – це розгрузки. Розгрузки ми замовляємо, даємо, купляємо самі матеріал, купляємо всі додаткові фурнітури, і нам фірма, ну, декілька фірм відшивають розгрузки, бо цим якраз дуже важко, погано забезпечені наші військові. Координатори в будинку ветеранів працюють із військовими напряму, без посередників. Все для того, щоб допомога надійшла дійсно тим, хто її потребує. Працюємо по запитах самих солдатів, по офіційних запитах від військових частин, тому що, щоб дійсно розуміти, яка є потреба. Ну, я розумію, що кожен переживає за свого там сина, брата, чоловіка, але, ну, командир частини, він дійсно знає, що потрібно їхній частині в цей конкретний момент. Скільки працює волонтерів у будинку ветеранів? На це питання тут відразу ніхто не може дати відповіді, бо ж головне – це бажання допомогти та наблизити перемогу над ворогом. Михайло Присяжнюк, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.